Новий рік – казкове свято, і його чекають всі без винятку. І десь глибоко в душі і дорослі, і малі вірять в чари та в те, що всі їхні мрії та бажання здійсняться. І щоб повноцінно підготуватися до Нового року, завчасно придумайте та сплануйте, що ж саме ви будете дарувати на Новий рік. Що подарувати на Новий рік? Це питання починає турбувати нас задовго до свята. Магазини пропонують нам широкий асортимент різних дрібничок, яскраві обгорці, а малеча виготовляє подарунки власними руками. Та часто покупку відкладають на 31 грудня. Подарунки, які ми обираємо, символізують наше ставлення до тих, кому вони призначені. Запахи дитинства, свічки, багатий стіл і добрі побажання – все це створює атмосферу ніжності та любові цього сімейного свята. 2012 рік – це рік чорного водяного дракона. І головний подарунок у цей рік, як стверджують астрологи, повинна бути ваша любов. Сповна даруйте свої почуття і добрі емоції людям. І все хороше обов'язково буде поруч з вами весь наступний рік. Давайте поглянемо на це питання з різних боків. Що дарувати друзям на Новий рік? До вибору подарунка потрібно підходити індивідуально. Вибір великий – солодощі, іграшки, статуетки, набори для ванної чи свічки. Порадьтесь з рідними друзів, вони можуть підказати кілька варіантів. Головне – не піднести формальний подарунок, а дійсно порадувати друга. Взагалі, друзі приходять до нас і приносять нам подарунки. Ну, кожному під ялинку ми щось кладемо. Якийсь невеличкий такий, ну, приємний сюрприз. Смотря, хто чим займається, друзів багато. Деякі займаються спортом, ми щось таке придумуємо. А взагалі, так, особисто, головне гарно відмітити цей праздник. Що дарувати родичам на Новий рік? Головне пам'ятати, що це найближчі вам люди. Батькам варто дарувати щось корисне. Мама може зрадіти набору дрібничок для кухні, а батько – новій вудці чи набору інструментів. Також батьків можна порадувати теплими домашніми халатами, рушниками або ж постільною білизною. Купують усе, цікавлять і дитячі костюми, і корони для дівчаток. Ну, і, звичайно, знак 2012 – це дракони, різні магніти, м'яка ігрушка дракони. На велику суму зараз не купляють, немає в людей таких фінансів великих, але потрошку купляють. Що подарувати чоловікам на Новий рік? Жінка не завжди впевнена, на яку суму слід купувати подарунки чоловікові. Слід звернути увагу на новорічний подарунок у вигляді парфуму або ж одягу. У будь-якому випадку пройдіться по магазинах, що продають новорічні подарунки, і уважно подивіться, який саме товар користується попитом. Мій чоловік дуже любить читати і увлікається детективами. Я планую йому подарувати книжку «Детектив». Або я подарую щось з парфуму. Що подарують чоловікам, ми вже з'ясували. А от на що очікувати прекрасній половині? Жінки вибагливі і зрозуміти, що ж саме вони хочуть, часом буває дуже складно. Навряд чи хтось відмовиться від прикраси або аромалампи з набором масел. Також дівчатам можна подарувати фотоапарати, стильні флешки, дрібну побутову техніку, квитки на концерт або в театр. Можна подарувати спеціальні сертифікати на спа-послуги, абонемент в салон краси, басейн або фітнес-центр. Андрій вже спланував, як буде відзначати Новий рік, та знає, що подарує дівчині. Спочатку буде романтична вечеря, потім якесь прекрасне місце. Подарую іграшку в формі серця з надписью «Я тебе кохаю». З колегами вже не так просто. Це люди, з якими ви бачитесь кожен день, допомагаєте один одному, працюєте пліч-опліч. Тут бажано всім вибирати однакові подарунки. Але це в тому випадку, якщо у вас з усіма більш-менш рівні стосунки. Якщо ж деяких своїх колег ви вважаєте друзями, то тут потрібен інший підхід. У кожному разі колег можна привітати символічно, подарувавши їм фігурки дракона, шоколадку або яку-небудь приємну дрібницю. В новорічну ніч плануємо подарувати друг другу статуетки дракона, оскільки наступний рік дракона, або якісь ялинкові прикраси, ялинки, сувеніри. Дуже гарні стекляні подарунки зараз випускають українські, тому запросто воно підійде для подарунка як сувенір.
Якщо в магазинах ви не знайшли того, що шукали, можна зробити подарунок власними руками. В Центрі технічної творчості «Евріка» перед Новим роком цим і займаються. Діти малюють, вишивають, плетуть та в'яжуть. Все заради того, щоб порадувати знайомих та рідних власноруч зробленими подарунками. Дарина Терманчук вчиться в «Евріці» малювати на склі, використовуючи елементи петриківського розпису. Кому подарує роботу, Даринка не вирішила. Вважає, що подарунок, зроблений власноруч, найбільше виражає любов до того, кому він призначений. Мені подобається, коли роблять власними руками, тому що дійсно видно, що хочуть це подарувати і хочуть зробити приємно цій людині. Даринка розповіла нам і про те, як робити такий розпис. Я змальовую з цієї дочечки, переношу малюнок на пляшку і потрібно спочатку зробити промальовку, а потім малювати. Як картині потрібна гарна рама, так і подарунок вимагає привабливої упаковки. Святкова упаковка надає подарунку особливої чарівності та настрою. Якщо ви вирішите самостійно упакувати свій подарунок, робіть це оригінально. Можна нескінченно вигадувати варіанти подарунків, проте головне в подарунку – це ваша любов, тепло та увага. Підійдіть до створення подарунків творчо, як до ритуалу. Також не забудьте скласти список подарунків, щоб нікого не залишити без уваги.